21 година в Україні. Вітаю усіх. Олег Борисов мене звати. Прайм – це програма, де ми підсумовуємо сьогоднішній день, говоримо про все найактуальніше і, звісно, чуємо думки найактуальніших людей, якщо можна так сказати, або лідерів громадської думки. Друзі, одразу хочу сказати, що у нас відкритий телефон Viber. Номер його ви зараз побачите на екрані. Це +38 073 419 41 58. Ви можете долучитися до нашої розмови, висловити свою думку. У нас, як ви знаєте, цілий день сьогодні йде марафон, присвячений Дню кримськотатарського прапору. Обов'язково дзвоніть нам, висловлюйте думки. Обов'язково ставте питання нашому гостеві. А, до речі, сьогодні це пан Валерій Івасюк. Він є радником президента України у 2009-2010 роках. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Давайте розпочнемо з наступної новини, що співробітники окупаційної ДПС ведуть стеження за учасниками флешмобу до Дня кримськотатарського прапора. Активістів знімають на відео, їх авто кілька разів зупинили для так званої перевірки документів. Про це повідомляє кримськотатарський активіст, один із організаторів флешмобу «Марафон свободи» Ролан Османов у Фейсбуці. Зокрема, він опублікував відео автомобілів окупантів, які стежать за активістами. Також він знімає співробітників окупаційної ДПС, які кілька разів зупинили учасників флешмобу нібито для перевірки документів. При цьому кримських татар для профілактики так званої знімали на камеру. Раніше стало відомо, що перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял отримав від окупантів в Криму застереження про неприпустимість екстремізму через організацію цього флешмобу. Про те, як в окупованому Криму пройшов День кримськотатарського прапору. Далі давайте подивимось у сюжеті і повернемось до студії. Третю добу поспіль кримськотатарські активісти ведуть флешмоб «Марафон свободи». Зранку і до ночі з кримськотатарським флагом їздять рідним Кримом, не пропускають жодного містечка і невтомно розповідають історію кожного. Ми добрались до поселка Советский, крымскотатарское название которого Ички, что в переводе с крымскотатарского означает «внутренний». Мы продолжаем наш путь. За традицією кримськотатарського народу, в першу чергу, шана найстаршому поколінню. З ними і спільне читання молитви, їм слова подяки за те, що зберегли традиції, навчили любові до народу і землі. Сьогоднішні наші дії для майбутніх наших поколінь. Нехай життя майбутніх поколінь буде яскравим. Марафонців радо зустрічають в кожному містечку. І незалежно, це вдень чи пізно ввечері. В натовпі і малеча, і літні люди. Бажаю нашому народу єдності. Якщо ми будемо єдині, то досягнемо своєї мети. Ми повинні жити на своїй землі, як власники цієї землі. Ласощі і на столах, і в руках. З ними і зустрічають марафонців, і випроваджують подальший путь. І скрізь щирі побажання і слова подяки за те, що згадали і шанували їх містечко. Кожен, і малий, і дорослий, прагне залишити свій підпис на легендарному прапорі, щоб їх слова побажання майоріли над Кримом, коли прапор піднімуть на білу скелю, як і минулого року. Поки ж у дорозі марафонців вже застала новина. Поліціянти почали перевірки на дорогах. Нам друзья сообщили, что на въезде нас ожидают наряд сотрудников ДПС. Почему нас, выяснилось немножко позже, потому что сейчас один из друзей, который проехал их, говорит, что останавливают именно черные внедорожники, то есть машины, на которых мы, собственно, едем, вот, и что-то там выясняют и так далее. 2 дня мы ездили без какого-либо внимания со стороны сотрудников любых органов. Поддерживайте нас, будьте с нами, Крым или Олнес, Чохсаунес. Сьогоднішній день марафону найяскравіший від шаленої кількості блакитних прапорів. Вони дають надію. Саме кримські татари є господарями цієї землі, і їхній блакитний стяг із золотою тамгою колись щодня і повсюди вільно майорітиме на просторах рідного Криму. Ріана Алієва, Заман, АТР. І отже, нагадаю, що Валерій Івасюк, радник президента України у 9-10 роках, є гість з нашої студії. Ще раз вас вітаю. Добрий вечір. Багато питань хотів з вами підняти сьогодні. Зокрема, почнемо з кримськотатарського прапору цього дня. По-перше, коротко, взагалі, наскільки важлива символіка для того чи іншого
народу, корінного народу і взагалі нації? Ну, я би сказав так, що за законами геральдики, який є усталений впродовж сотень років, є 3 знака, які собою позначають корінний чи державотворчий народ. Без чого неможлива держава, етнічна держава. Це прапор, це гімн і це герб. Є ще один знак функціональний, вербальний – це мова. Отже, без цього не можна собі уявити жоден народ, який має або прагне мати свою державу, повернути свою етнічну землю. Я передусім хотів би привітати кримсько-татарський народ і особливо ту частину, яка попри всі негаразди, труднощі і ризики, і небезпеки залишилася на території своєї споконвічної батьківщини в Криму. Всіх татар, які є в розсіяні зараз по всім світам і по всім країнам, ваших лідерів кримсько-татарського народу, які достойно представляють і в Україні, і поза межами кримсько-татарський народ. Отже, я вітаю і бажаю з молитвою до Бога, бо Бог єдин, аби сталося так, що весь Крим, без винятків весь, по всьому периметру, був повернутий як батьківщина кримсько-татарському народу, щоб прапор був піднятий над столицею кримсько-татарської автономії цієї батьківщини в Бахчисараї, щоб це була столиця, щоб першою мовою, як у всіх цивілізованих країнах, на етнічній землі була кримсько-татарська мова, а потім українська на території Криму. Прапор кримських татар, національний прапор, на мій погляд, Україна достойно і поважно відзначила, піднявши цей прапор біля Міністерства закордонних справ України. 14-15 рік, початок окупації, потім анексії Криму, я що майже не тижня зустрічався з членами Меджлісу і Курултаю кримських татар. Звичайно, це був шок. Це був шок від того, що в черговий раз Московія надругалась і намагалася принизити, але це не вдалося. І познущатися над кримськими татарами. І от для мене було дуже важливо, щоб Україна, яка, і це правда, впродовж всієї історії 30-річної незалежної України не складала належної уваги до проблем кримсько-татарського народу, нарешті своїми знаками показала ставлення до другої титульної нації в Україні, бо їх є 2. Це Україна, бо тільки українська земля є батьківщиною для українців, і це кримські татари. Поза Кримом вони не мають батьківщини. Отже, серед цього це було введення, і ми вже якось говорили про це в вашій студії, це була моя ідея, введення інституту уповноваженого президента України у справах кримських татар. Друге, це підняття прапору біля Міністерства закордонних справ. І я з великою приємністю, задоволенням кілька років тому назад побачив, що ця ідея була втілена в життя. До речі, якщо повернутися до сьогодення, зараз наші глядачі бачать все, що відбувалося сьогодні у Києві. Хода була до Дня кримськотатарського прапору сьогодні. Це безпосередньо вулиця Хрещатик. Вони йдуть до Майдану Незалежності. Також автоколонна повністю усім центром міста. Це я хочу донести всім тим, хто нас зараз дивиться в Криму, що подивіться, який великий кримськотатарський прапор розгорнули. І ось повз Київську міську державну адміністрацію його несуть і несли до Майдану Незалежності. Тобто День кримськотатарського прапору сьогодні у Києві відзначали дуже і з дуже великою пошаною. Мені підказують, що у нас є дзвінок від нашого глядача. Алло, доброго вечора. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Добрый вечер. Я сам из Крыма. Витаю но пока вас. временно проживаю на территории Украины. Хотел бы задать вопрос господину Иванчуку. Скажите, пожалуйста, не могу оминуть проблему вот этого Европейского парламентской ассамблеи Европы по поводу вот этой российской делегации.
Здесь будет какая-то прямая связь между политикой России в Крыму и вот этим, что Европа делает поступки для России. Спасибо за це запитання. Я почну свою відповідь на ваше питання з цитати Сергія Головатого, який зараз є членом суддею Конституційного суду України, але як міністр юстиції в уряді Євгена Кириловича Марчука за першої каденції президента Кучми, він, як міністр юстиції, Удовенко, як міністр закордонних справ, і прем'єр-міністр Марчук в Страсбурзі піднімали український прапор в день ухвалення рішення про прийняття України до Парламентської асамблеї Ради Європи. От вчора на прямому каналі Сергій Головатий сказав речі, які є дуже сумними. Ми коли йшли до ПАРЄ, я як депутат Верховної Ради першого скликання і, по суті, весь час в політиці, ми були просто раді, ми були в оптимізмі, ми були горді, що ми входимо в цей так званий дитячий садок Європи. Бо ПАРЄ – це є необхідний крок, чи оця степ, до Ради Європи. І нас приймають. І ми з великою запопадливістю почали виконувати всі моніторингові речі, які Європа вимагала від України для того, щоб ми відповідали стандартам Європи. І от зараз, і Сергій Головатий сказав позавчора вночі, Європа демократична, Європа надій померла. А ми побачили Європу іншу. Не просто прагматично, це не прагматика, це цинізм. Це сірий, мертвий цинізм, коли 2/3 країн, які нібито мали би бути взірцем для України, вони Україну продали. Чи можна сказати, що всі ці надії протягом останніх 5 років, які йшли, надії щодо Європи, маю на увазі, вони всі вмерли? Чи можна так радикально сказати? Я би сказав би так. Тому що я додам коротко, що, здається, 7 країн сьогодні повернулися до ПАРЄ і висловили, делегати маю на увазі, і висловили свою підтримку безпосередньо Україні. І це меншість, але все ж таки невелика підтримка з невеликої частини Європи все ж таки. Отже, я вам скажу так, що є 3 стани ставлення людини до якихось подій, до інших людей і так далі. Це оптимістична, це песимістична і це реалістична позиція людини. Коли оптимізм, він є такий щенячий, глупий, це надзвичайно шкідливо. Коли є песимізм руйнівний, психіку людини, психіку держави, це так само погано. Що добре? Реалізм. Коли людина реально або держава оцінює, без якогось захоплення, щось, особливо те, яке вона вважає за взірець, країна і її керівництво і народ роблять правильні кроки. Отже, якщо взяти Європу теперішню, ми багато взяли зобов'язань. І ці зобов'язання через перверзію, через перекручення урядом Яценюка, урядом Гройсмана нанесли великої шкоди громадянам України, напотало громадянам Європи. Отже, це призвело до того, що ми маємо сьогодні Зеленського. Тому що треба все робити через призму національних інтересів, а не інтересів інших країн, навіть якщо ці країни об'єднані в Європі. Це перше. Друге. Я вважаю, і я буду зараз це пропагувати, і по можливості нав'язувати це в ефірах, що Україна повинна переглянути всі зобов'язання, які вона взяла перед Європою. І через призму того, що сталося, через призму того, що у людини і у всіх людей 80% біологічного і тільки 20% соціального. І людина, голосуючи, вона голосує своєю біологією, своїм здоров'ям, своїм шлунком, своїми вподобаннями, своїми бажаннями.
І тільки невелика частина оцих пасіонарів голосують ідеєю. Отже, переглянути всі зобов'язання і відкинути ті, які шкодять Україні в економіці, це стосується МВФ, в політиці, що стосується, чи скажімо, в тому ж самому Кримінальному кодексі. Я був одним з тих, хто пропагував через певну ситуацію. Це загибель, вбивство сина Івана Степановича Плюща. Коли покарали, вбили, застрелили смертною карою людину невинну. Я був за те, щоб скасували смертну кару. Тепер я за те, щоб смертну кару повернули. Особливо для людей, які грабують Україну. Потім повертаються в Україну, йдуть в парламент і далі їх гвалтують і нищать. Далі. Значить, я вважаю, що оці країни, про які ви правильно сказали, їх меншість. Але ці країни 100% друзі України. В тому числі через прагматику, бо вони близько до Росії. Вони жили з Росією, були гноблені Росією, Польща, Прибалтика і так далі. Вони відчули це на собі. Тому в історії співіснування України з країнами Прибалтики, з Польщею, з Білорусією, був утворений, коли була перша Реч Посполита, політико-військова конфедерація. Коли глави держав на той час ухвалювали рішення консенсусом. Це була єдина територія, яка була захищена відповідними угодами. Я вважаю, настав час, щоб оці країни утворили військово-політичну конфедерацію. І попри те, що різні країни входять, одні є членами НАТО, інші не є членами НАТО, але ця конфедерація має бути така жорстка, що якщо нападають на якусь країну-членів конфедерації, то інші країни не стоять у бабіч і висловлюють занепокоєння. Отже, це друге. І третє. Я вважаю, що Україна не повинна більше брати участі у роботі Парламентської асамблеї Ради Європи, яка себе повністю зганьбила. І для того, щоб стати гордо, незалежно, і для того, щоб показати, що Україна усвідомила, сама залишилася, а значить і сама повинна подолати всі негаразди і зробити так, щоб Європа нарешті усвідомила, що її боронить Україна від Росії, від тої Москви, яка спить і бачить, загарбати весь світ, накласти свою цю лапу московську на весь світ. Отже, ми повинні зробити швидко уроки. Хто це зробить? Зеленський – ні. Це людина абсолютно байдужа. Це недорозуміння, а не президент. Це людина абсолютно байдужа до долі кримських татар, до Криму, до всього. Це людина не українського пошиву. Це космополіт. Отже, не Зеленський. І чим швидше люди це зрозуміють, тим краще буде для всієї України і для кримських татар. Стосовно кримських татар. Отже, кримські татари повинні усвідомити так само, що вони нікому, окрім України, не потрібні. Європа за ці 2 дні, от я сьогодні слухав репортаж, прямий ефір, коли українська делегація поставила свої поправки до позавчорашнього рішення, і жодна поправка не пройшла. 50-60 голосів за, 120-125 проти. Отже, не тільки Україна, кримські татари і Крим залишилися сам на сам своєю бідою. Тому єднаємося українці з кримськими татарами, а кримські татари, я це говорю Джемілю, я це говорив Чубарову, я це говорив членам вашого меджлісу і вашого Курултаю, що не гоже далі ігнорувати і ходити по іншим світам, ігнорувати мусульманський світ. Отже, має бути, треба наполягти, щоб Зеленський утворив посаду першого заступника міністра закордонних справ України, де буде призначений людина кримсько-татарської національності, того, кого обере ваші органи чи органи кримських татар, органи самоврядування. Це посада, яка виведе кримських татар, цей народ, як суб'єкта міжнародного права. Це перше. Друге. Всі посли України в мусульманських країнах мають бути кримські татари, єдиновірці. Це дуже важливо, особливо в мусульманському світу. І третє. Треба звернутися до мусульманського світу і сказати, що нас Європа
так звана християнська кинула. Москва, так звана попівська цього Гундяєва, над нами знущається. Допоможіть. Ми ще повернемося до цієї теми, але зараз давайте повернемося все ж таки до Парламентської асамблеї Ради Європи. Так от, справа в тому, що вона підтвердила повноваження делегації Росії без жодних обмежень, попри порушення ними принципів Ради Європи. Саме так. Після дебатів депутати ПАРЄ переважною більшістю відхилили всі поправки, запропоновані представниками України, Грузії, Британії, Латвії та низки інших держав, та затвердили резолюцію в цілому. За проголосували 116 депутатів, 52 проти, 15 утрималося. На це вже є реакція члена української делегації в ПАРЄ Ірини Геращенко. Давайте її послухаємо, що вона написала у себе в Фейсбуці. Цей крок посилає дуже неправильний сигнал країні, яка вдалася до збройної агресії, отруєння осіб, недотримання прав своїх громадян і прагнення дестабілізувати демократію в Європі, замість того, щоб сприяти її розвитку. Сьогодні ми, делегати наших націй, не маємо жодної відповіді для наших людей, як Рада Європи захищає їх права, якщо їй більше цікавить захист благополуччя агресора, ніж жертв агресії і репресії. Майбутня Рада Європи під загрозою в цілому, тому що вона втрачає довіру людей, на захист яких вона має стояти. Пане Валерію, от, до речі, повертаючись, ви так трошки про це сказали, але хочу на цьому трошки спинитися. Щодо того, що багато журналістів, зокрема у Фейсбуці, почали висловлювати думки, що от саме така позиція і та ситуація з поверненням Росії до ПАРЄ лежить якимось чином безпосередньо на новому президентові України Володимиру Зеленському. Наслідком цього. Але тут втручається вже інша справа. Члени делегації української то лишились ті самі. Яким це чином можна поєднати? Тому що тут реально між журналістами не те, що сварка почалась, а такі собі дискусії. І не можна знайти якогось конструктиву. Ваша особиста думка, чи можна сюди приплітати нового президента? Отже, делегація Верховної Ради України до Парламентської асамблеї Ради Європи – це є делегація. Їй надали право делегувати що? Державу. В особі органу центральної державної влади, яким є парламент. Одначе, завжди це було в історії стосунків України і членства України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Завжди президент не стояв осторонь. Чи це був Кучма, чи це був Ющенко, навіть Янукович. Звичайно, Порошенко, я думаю, найбільше, скажімо так, радив, найбільше допомагав, найбільше профілактував можливі негаразди у ставленні ПАРЄ чи країн ПАРЄ, членів ПАРЄ, до України перед відповідними голосуваннями. І ці профілактики були результативними і позитивними. До речі, Отже, так, будь ласка, закінчуйте. Отже, те, що одним словом Зеленський відреагував на те, що сталося в ПАРЄ, він розчарований. Він розчарувався. Це що, позиція президента, голови держави? Держави, яку воюють, яку анексують. Отже, я думаю, що українці не тільки голосували за цей зелений колір і кримські татари. Вони повинні дуже швидко і радикально зробити висновок. Тому що через 30 днів буде обрання Верховної Ради України. І ви подивіться, що «Слуга народу» на першому місці йде. Якщо це зав'язати безвідповідальну, абсолютно байдужу, абсолютно космополітичну особу Зеленського на більшості таких самих, як він, у Верховній Раді, України гайки. Так само гайки Криму і кримським татарам. До речі, ось дивіться, «Європейська правда» пише, що Зеленський просив Макрона і Меркель не повертати росіян в ПАРЄ, але вже вони дали команди. Як це зрозуміти? Знову ж таки, все ж таки, це повертаючись до тої дискусії між журналістами, Володимир Зеленський відреагував на це, і він казав, що він просив Макрона і Меркель. Утім, вони не почули. Отже, ми не знаємо, яка розмова була між Макроном і президентом. Це джерел, які абсолютно були відсутні на цих переговорах. Більше того, заяви офіційної прес-служби президента стосовно цього не було. Це чутки. А от що не чутки, це дві речі. Вірніше, три речі. Коли приїхав
Зеленський до Парижу, яка була його заява? Я переконаний, я знаю, я переконаний, що мій указ про ліквідацію Верховної Ради України, ліквідацію як інституту держави, є правильним. Постає запитання. Для чого тоді Конституційний суд? Друге, як повів себе Макрон з Зеленським? Оці дипломатично значимі рухи за плече, тим більше, що Зеленський в 1,5 рази нижчий, ніж не дуже високий Макрон. Оці всі рухи, вони показують, да? Ця механіка показує, пацан, рішається здесь, а не на 95-му кварталі. І третє, французька мова є, на відміну від англійської мови, одне слово, одне значення, на відміну, повторюю, від англійської мови. Отже, не могла двічі помилитися перекладач, яка перекладала Макрона. Що Зеленський в розмові з Макроном заявив, що він буде вести переговори з сепарами. Що це таке? Отже, це є результат, це доказова база, тому що це говорилося в присутності одного і другого президента. Зеленський це не спростував. Він почав говорити про функцію таких можливих контактів, що це ніби буде корисно. Отже, стосовно Ангели Меркель, взагалі закрита тема. Нічого не було, окрім невеличкої якоїсь брифінгу чи щось таке, де нічого не було сказано. І знову ж таки, якщо навіть 10%, що і він просив, що своїм делегаціям скажіть французький і німецький вперед, щоб вони не голосували за повернення вбивці, щоб спаскудила Росія Парламентську Асамблею Ради Європи своєю присутністю, якщо вони не послухали, постає питання, яка оцінка Зеленського з боку Макрона і з боку Ангели Меркель? Нічто, ноль. Отже, ніколи такого не було у спілкуванні Порошенка з тими лідерами цих держав. І я вважаю, що на сьогоднішній день те, що сталося в Парламентській Асамблеї Ради Європи, ставить під великий сумнів реальність і перспективу України входження до Ради Європи і до членства в НАТО. Тому що ті самі країни, адже делегація – це що? Це метастаз, скажімо так, да? Це такий виніс назовні позиції держави, глави держави і парламенту держави. Делегація ж не працює сама в відриві від своєї держави. Це позиція, це знак того, що Україні не треба розраховувати на членство в Раді Європи. Натомість Україна, повторюю, запопадливо, руйнуючи свою економіку, руйнуючи довіру людей до влади, виконує якісь забаганки Ради Європи, приводячи до нібито європейських стандартів. Тарифи на житло, тарифи на газ, тарифи на енергію і так далі, і так далі, і так далі. Отже, Україні нарешті треба схаменутись, зрозуміти, що вона нікому не потрібна, окрім сама собі. Стосовно НАТО, оці подачки, які дає Сполучені Штати, там 5 мільйонів, 200 мільйонів, 300 мільйонів. Я у вас в студії говорив, я був єдиний депутат Верховної Ради України, який голосував проти здачі ядерної зброї, третього в світі потенціалу. Я коли працював радником, особистим радником секретаря Ради національної безпеки і оборони і готував доповідь секретаря в Польщі на 20-річчя національних членів Ради Європи, Рад безпеки і оборони цих країн, я стикнувся з документами, які показували, що станом на 12-й рік від 95-го року, коли Україна здала свій ядерний потенціал, весь світ заощадив на профілактиці застосування третього в світі ядерного потенціалу 1 трильйон 200 мільярдів доларів. Це соізмірімає, співставимі цифри з тими подачками, які дають Україні? Ні. І Україна ніколи не ставила питання про членство, постійне членство в Раді безпеки ООН. Ніколи. Україна соромиться. Ми єдина країна в світі, яка позбулася ядерного потенціалу. Розділись і нас поімели. Даруйте на такому слові, але це правда.
Отже, на сьогоднішній день Україна повинна нарешті стати не оптимістом, не песимістом, не дай Господи, а реалістом. Але Зеленський на це не здатний. На жаль, на це не здатна і та більшість українців, які голосували за нього. Що може Україну врятувати? Дві речі. Перша, армія, яка пройшла горнило отих розстрілів 17 тисяч, отих вбивств на фронті, отих поранень, без рук, без ніг, без очей. Люди, які повернулися з фронту, вони ніколи не здадуть свої честі Зеленському. Ніколи, на відміну, до речі, від поліції. До речі, от щодо зміни вектора, буквально там зустріч Зеленського з Меркель, з Макроном, і різка зміна взагалі вектору направлення підтримки України і повернення до Росії. Справа в тому, що напередодні міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас висловив задоволення з приводу повернення Росії до ПАРЄ та вказав на сподівання щодо швидкого відновлення Москвою сплати своїх членських внесків. Давайте послухаємо цитату і повернемось до студії. Росія належить до Ради Європи усіма правами та обов'язками. Я радий, що парламентська асамблея проклала шлях до компромісу з приводу російського членства. Москва має конструктивно сприяти цьому компромісу. Ми будемо продовжувати нагадувати Росії про зобов'язання, які вона взяла на себе разом з членством в Раді Європи. Це включає швидке відновлення російських членських внесків. І це включає те, що Росія дотримується стандартів, щодо яких вона зобов'язалася в рамках Європейської конвенції з прав людини. Розумію, що членський внесок у 80 мільйонів євро дорожчий за збитий MH17. До речі, Нідерланди теж голосували за повернення Росії до ПАРЄ. Це дорожче за десятки тисяч смертей на Донбасі, за анексований Крим, за війну в Грузії, анексовану так само територію. Тобто 80 мільйонів євро вартує того? А чи варто повертатися Україні в таку Європу? Між іншим. І це не вперше. Україна цінувала європейські цінності, європейську культуру. Але враховуючи на це, тут зневіра виходить? Немає. Від 14-го року, 1914 року немає. Перша і Друга світові війни де почалися? І з чого вони почалися? З продажної політики Європи. Ви розумієте, справа полягає в тому, що те, що там люди живуть красиво, те, що люди там живуть багато, вони ожиріли. І коли жирова тканина заміщає мозок, люди припиняють боятись, а потім страждають. Але не оті, які ожиріли. Страждають інші люди. Мільйонами і мільйонами. Але я хотів би сказати про те, що от міністр закордонних справ Німеччини – брехун. Він не пояснює. Якщо приховувати якусь інформацію і не пояснювати, це так само брехня. Він брехун. Справа полягає в тому, що Організація Об'єднаних Націй, згідно статуту про членство в ООН, ніде і ніколи, і в регламенті ООН не зазначається, що можуть бути накласти санкції, і якась країна має бути, чи може бути, за те, що вона, скажімо, країна-загарбник, за те, що вона там фашистська країна чи комуністична країна, викинута з членства ООН. Такого немає. Але таке було в ПАРЄ. Що ж ви записували в своєму статуті, в своєму регламенті? Так? Це ж було те, що скасовано позавчора вночі. Ви ж самі записали. Це є фундамент. Оце є різниця між ООН, де цього немає. В принципі, яка б не була країна, вона не може бути силою, да? Позбавлена статусу члена Організації Об'єднаних Націй. Але тут же це було. Це означає що? Що творилася ця організація, да? Під дійсно цінностями, які в разі порушення призвели би до санкцій, аж до виключення делегацій, а потім і країни з парламентської асамблеї Ради Європи. І вони це скасовують. Це про що говорить? Це говорить про те, що, в принципі, парламентська асамблея Ради Європи, скажімо так, перетворилася... Знаєте, от таке слово є «парєбрік». Знаєте, що це, так? От парєбрік. От цей парєбрік став для України, це парламентська асамблея Ради Європи. Тобто, з мови московського жаргона, парєбрік – це бордюр. Да? Парєбрік – це Лугандонія, яка не є зараз нашою. От ПАРЄ зараз не є нашою. Треба виходити звідти. І не принижуватись. І робити, повторюю, є країни, як поки що є,
які так само бояться загроз від Росії, які так само є друзями постійними, усвідомленими друзями України, зібрати їх, але, повторюю, на це не здатен Зеленський, там не той інтелект. Там, людина на це не здатна. Вона з іншою функцією прийшла. Отже, зібрати ці країни, утворити військово-політичну конфедерацію. Це до того, що зараз робити можна, так? Так, звичайно. Але я можу сказати, що Зеленський – це не сама велика біда, це недорозуміння. От біда йде друга хвиля. Я якось, за що мене вигнали з найгіршого в Україні каналу, це NewsOne, це було минулого тижня. Я коли подивився... Пане Валерію, у нас є той момент, ми нагадаємо зараз, як це все відбулося. Давайте подивимося, нашим глядачам покажемо Валерія Васюка, як це все сталося, а потім повернемося якраз до цієї теми. Давайте, будь ласка, увага на екран. Але друга вища – це опозиційна платформа Рабіновича. І те, що ми змиваємо дев'ятий вал, це вже буде Господь Бог, Зеленського, то оцей цар обіз'ян, який дивиться, що воюють між собою два тигри, а потім він прийде. Оце функція і цього каналу, і цієї передачі. А чого ж ви сюди прийшли? Будьте уважними, Пане Валерію, яка третя сила іде на керівництво України. І якщо перша сила... Народ України не є мавпами. Народ України не є мавпами. Перше цунамі змело Верховну Раду. Режисери, вимкніть мікрофон пану Івасюку. Ви мене чуєте чи ні? Оце Рабінович. Закрили вам мікрофон, пане Валерію. До побачення. Ми ніколи не дозволимо нас Народ ображати. України не є мавпами. Люди, які приходять на наш канал, яким ми даємо майданчик, які нас ображають, до побачення. Людина, яка ще є сексистом і називає наших гостей баришнями, не буде в цій студії Цю більше дуже ніколи. приємну жінку називати баришнею ми не дамо. Це правда. Наше ім'я. До побачення. До побачення. Вам навіть не аплодують. До речі, побачили щойно відрізок з телеканалу Тараса Козака, це соратник Віктора Медведчука. І я хочу нагадати нашим глядачам, що ведуча сказала, що вам навіть в кінці не аплодують. Справа в тому, що там аплодують люди за командою, і це не є секретом. Я це знаю. Тому тут нічого я так би не побачив, але все ж таки. Вам слово, будь ласка. Отже, я хочу пояснити те, що сталося, і в зв'язку з чим це сталося. От дивіться, впродовж досить тривалого часу мене NewsOne, і 112, і канал «Наш», і ЗІК, і той, і теперішній ЗІК, мене запрошували не щотижня, а коли була виборча кампанія, по 2-3 рази на тиждень на оці ток-шоу. Я ходив, бо це прямий ефір. Я розумію, що якщо людина спрагла до води, спрагла, але немає чистого джерела, вона вимушена пити з брудного, правда, треба перед цим прокип'ятити цю воду. Оце було єдине джерело доступу моєї думки до людей. Отже, NewsOne впродовж між першим і другим туром, і другий тур президентських виборів, він на чому світ стоїть, паскудив Порошенка і, я би сказав, обожнював як якогось Моїсея Зеленського. Причому всі. І група Рабіновича, куди входить і мер, як його, Харкова, господи, цей, що... Кернес. Да, якого вбивали і що-то не дуже убили. Кернес, Рабінович, потім група Медведчука, всі ті Шуфричі, все, весь це кодла. Вони просто спіною у рота казали, що Зеленський – це посланник Бога. І раптом, коли я прийшов на оцей ефір, на 180 градусів повернулося і говорить, що Зеленський – це зло, він обманув, і тарифи не зменшилися, і з Росією не хоче нібито. Коротше, Зеленський плохой. Я сидів і думав, що сталося? Чому Зеленський став плохой? От тоді був хороший, а зараз поганий. Відповідь дуже проста. У Рабіновичів і Медведчуків не було сили достатньої для того, щоб прибрати Порошенка. А от этот хахмач, як я сказав якось Розумкову, коли був з ним в ефірі, я кажу, твій батько
Ти дуже схожий на свого батька. Я хорошо знав Олександра Розумкова. Але відмінність є в тому, що твій батько привів на президентську посаду людину, яка була прем'єр-міністром, яка очолювала найбільший в світі завод, який виготовляв ядерний щит для Радянського Союзу, Южмаш, який був прем'єр-міністром України. А ти привів, чи ведеш до президентства, блазня, шута, у якого в руках погрімушка. Отже, тоді для мене було абсолютно очевидно, що така популяція, це об'єктивна реальність на сьогоднішній день, виборча популяція, вони приведуть Зеленського, тобто скинуть Порошенка. Це перша функція – прибрати Порошенка руками Зеленського. Друга функція – це прибрати Верховну Раду України, яка є єдиною, попри всі претензії до Верховної Ради України, прибрати незаконно, неконституційно, бо Конституційний суд зараз – це підстілка Зеленського, як він був свого часу підстілкою Кучма, коли третій строк був ухвалений Конституційним судом, підстілкою Януковича, коли була повернута незаконно Конституція 96-го року з повноваженнями Януковича бути і главою держави, і главою виконавчої влади, а тепер підстілка Зеленського. Отже, Зеленський зробив три функції. Прибрав Порошенка, зґвалтував Верховну Раду і скинув її насильницьким неконституційним шляхом з арени своїх суперників. І третє, він, по суті, показав, що українські інститути держави нікчемні. Бо Конституційний суд найвища, це знакова інституція, яка показує, які в принципі за 30 років в Україні створилися суди. А хто їх створював? Люди, які обирали таких депутатів. Бо Конституційний суд утворюється трьома джерелами. Це президент, його квота. До речі, рішення про неконституційність тих чи інших дій, правильне рішення, правове, конституційне, ухвалювали судді по квоті з квоти Порошенка. Коли ухвалювалося рішення про неконституційність збагачення високих посадовців, коли Конституційний суд ліквідував кримінальну відповідальність, квота Порошенка голосувала проти. Зараз, коли неконституційність указу сказали, що неконституційність, квота Порошенка голосувала проти. Так от, таким чином, Рабінович, який зараз по соціології ніби на другому місці з цим соняшником із голубом, Кернес, Рабіновичі, та все кодло. Вони, як оцей, це ж китайська приказка, я не знаю, що вони образилися. Я не про українців казав, що вони обіз'яни. Китайська приказка, цар обіз'ян сидить на горі і дивиться, як б'ються між собою, нищачи один одного ці два тигри. Ну, Зеленського, правда, тигр не зовсім, але б'ються, а потім він прийде. Як знаєте, вибори до Верховної Ради зараз, вибори Зеленського, які сталися, це був землетрус, який викликав першу хвилю цунамі. Оця перша хвиля змила Верховну Раду і змила Конституційний суд. Але друга хвиля найвища і найстрашніша – це Рабінович, бо він змиє всю країну. Оце те, що я сказав, і те, що я пояснював на Ньюзвані. Тобто, я потрапив не в бровь, а в глаз. Я сказав функцію не тільки цього каналу, а Рабіновича, а значить Путіна. Щоб Зеленського використати, даруйте як презерватив, потім вони його викинуть і самі прийдуть до влади. Що воно і відбувається. От коротко, що цікаво почути вашу думку щодо дуже багато нардепів-тікачів, проросійсько налаштованих людей, блогер, здається, Анатолій Шарій, так само, вони йдуть в парламент. Чим зумовлений такий різкий поштовх? Тому що останні 5 років їх не було. Вони були тільки в медіа, спілкувалися з людьми через YouTube, через соціальні мережі, в той час, коли переховувались. Якщо можна так сказати, переховувались. Тому що нині суди вже кажуть, що, якщо не помиляюсь, Олександр Онищенко був 5 років на змаганнях з кінських. На конях їздив. Так, Анатолій Шарій так само виїздив, я не знаю, чого, не вивчав цю історію. І Михайло Саакашвілі, він взагалі суд, знову ж таки, якщо не помиляюся, постановив, що він все ж таки 5 років був в Україні. Що ЦВК має, так мовити, змінити своє рішення і зареєструвати
назвати партію разом з Саакашвілі. Чим зумовлений такий різкий поштовх? Але чому я це так наголошую? Тому що з одного боку всі звинувачують Зеленського, хоча по суті він лише 4 дні президент. І по суті, я просто не бачу поки що зв'язку. Поясніть, будь ласка. Отже, дивіться, справа полягає в тому, що Зеленський, даруйте на слові, це шнурок. Це не президент, це недорозуміння. Зараз президентом є особа, яка називається Портнов. Оце президент. Оце те, що рулить. І він не 30 днів на чолі держави. Ото як сірий кардинал. Це вже роки і роки. Коли він був і забезпечував всю владу, надзвичайно розумна, надзвичайно професійна людина, як правник, як політик, як менеджер політики Януковича. Він створив суди першої інстанції, до якої, на жаль, не дійшли руки Порошенка. Не з Верховного суду треба було починати, а знизу. Суди першої інстанції, Київський окружний суд що робить? Що робить Печерський суд? Отже, таким чином, Портнов. Портнов – це особа, яка виконує функцію, він глибоко ненавидить Україну і українців. Він про це писав у Фейсбуці. І на одному місці він крутив, це навіть Сергій Стерненко у себе в блозі писав, на одному місці він крутив Майдан і майданівців. Отже, стосовно, абсолютно, одним місцем. Отже, стосовно 30 днів, за один день можна знищити державу. За один день. Формула Портнова, Медведчука, а вірніше Путіна – це тріумвірат. Двохпалатний парламент, імперативний мандат, коли депутату забороняють, так мовити, бути вільним депутатом, а прив'язують до якоїсь фракції. І третє – це позбавлення депутата депутатського імунітету. Депутатського імунітету. Люди радуються і веселяться, депутати не будуть мати імунітет. Значить, вони будуть повністю керовані. Повністю. Отже, двохпалатний парламент – це федералізація. Чи Україна вже розірвана? Так? Кравчук, я в цій студії у вас це говорив, Кравчук зробив Кримську автономію. Де зараз Крим? Отак буде з кожною областю. Будуть відривати, будуть давати автономний статус, ще парламенту утворять обласні і так далі. І так Україну розірвуть. Отже, таким чином, те, що ви запитуєте, що оця вся наволоч, оці вороги України і українців, і кримських татар, підняли голову, не просто підняли голову, вони мають політичну реабілітацію. Вони йдуть до влади. Суди знімають з них будь-які гріхи. Люди абсолютно вільно зараз гвалтують медійний простір. Медведчук і вороги скупили 3/4 медійного простору України. 3/4. Майже всі канали. Отже, таким чином, тільки тому, що Зеленський – це є абсолютно доказова база, хто такий Зеленський, яка функція Зеленського. Не його як особи, це не особа. Це шут. Зеленський – це мається на увазі оця вся громадіна, да, яка прийшла разом з Зеленським. І вони всі недаремно підняли голову. Недаремно підняв голову, як я кажу, бивших не буває. Але ж Філарет, який руйнує Українську православну церкву. Тому що бути екзархом України в комуністичні часи при Брежнєвих, при Хрущових, при Андропових ніколи не можна було. Він бреше. Це людина законсервована КДБ. І він робить за свою страшну справу. Це все стається зараз. Паре, Філарет, підняття голови всього зла, яке нищило Україну. Це стається тому, що президентом став Зеленський. Але президентом був Порошенко, і протягом 5 років Віктор Медведчук вже спокійно тут був. Да, не було скуповування інформаційного медіа такого масового, але врешті-решт Медведчук спокійно ходив по цій землі, не переховуючись. Я вам скажу так, що певно, що одним з найбільших критиків Порошенко був я. В зв'язку з медичною реформою, яка є злом, 100% злом для України, в зв'язку з його нерішучістю, або вірніше, хай він мені вибачить, імпотентністю. Чим це викликано? Можливо, якимись спільними інтересами, можливо, якимись грошами, а можливо і страхом когось чіпати, щоб його не зачепили.
Одначе результатом цього стало те, що прийшов Зеленський. Те, що Порошенко сказав, що ми це застовбили де? В Конституції, даруйте слові, це вітер. Можна роздмухати, навіть не міняючи Конституцію. Зараз Конституція взагалі, вона не функціонує, немає. Конституційний суд її викинув в смітник. Томос дали, Філарет, Томос недійсний. Пішли колоти не російська церква, а Філарет. Отже, стосовно Ради Європи, стосовно НАТО, рішення ПАРЕ показали дулю. Не буде цього. У вас записано в Конституції до Тафіні, це ваша Конституція, в вашій книжечці написано. Оце результати діяльності Порошенка. І те, що коли були перші дні після Революції Гідності, всі ці наволочі, всі ці сволоті можна було знести голову. І очистити країну. До тих пір, поки Україна не буде будувати свою державу як Ізраїль, який плювати хотів на міжнародне право, він дбає за що? За свій народ маленький, який весь час в стані війни. І дає результати, можливо, найкращі в світі стосовно якості життя, стосовно особливо безпеки. Мова, армія і віра. Ось тріумвірат Ізраїлю. І якщо Україна дійсно мова, армія і віра, і так як Ізраїль боронить себе, десь там сидить бандит, десь там сидить Янукович, десь там сидить Азаров, десь там сидить Портнов, десь там сидить Фірташ. Що робить Ізраїль? Тихонько самоліт. Не вдається вивезти його в Ізраїль і судити його. Вони вбивають там. Я просто в жодному разі не маю права, по-перше. По-друге, і не буду критикувати ані Порошенка, ані Зеленського. Звинувачувати від Зеленського чекаю... Ви журналіст. Так, я тримаю баланс. Я від Зеленського чекаю 100 дипломатичних днів, а потім вже будемо обговорювати його за проти. Від Петра Порошенка я особисто дуже вітаю і дуже завдячую. Це квоти, це мовний закон, це, як ви ще згадували про армію, тому що всі були свідками того, яка армія була, якою вона стала. Тут погоджуюсь. Абсолютно, але да. Вибачте, те, що Порошенко робив власноруч особисто, все було позитивне, результативне і потрібне Україні. І там навіть звинувачували, що то неправда, що там якусь кількість техніки він купував за рахунок фірми «Рошен». Це підтвердило, що це факт, але... Антикорупційний суд, який безпосередньо міг би якраз оцю, як ви казали, наволоч, да, корупційну і так далі побороти. І створення антикорупційного суду відтягувалось. Створення кримсько-татарської автономії, до речі, Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу АТР на день народження Мустафи Джемілєва на початку цього року сказав, що в березні планують вносити проект щодо надання кримсько-татарської автономії. Не подали, знову ж таки. І от бачите, з одного боку маємо від Петра Олексійовича багато плюсів, з іншого боку багато мінусів незрозумілих. Чому саме на такому юридичному важливому воно все затягувалось? 3 хвилини у нас до кінця ефіру, якщо можна стисліше. Рішучість. Казав святійший і вже йому наданий статус святого, покійний, блаженної пам'яті Йоанн Павло II, Папа Римський. Він казав одне слово – не бійтеся. Якщо тебе обрали главою держави, особливо під час війни, не бійся. Якщо ти будеш справедливим, якщо ти будеш чесним, народ тебе захистить, не бійся. Там був страх. Там був страх, там була вигода, тому що подивитися, хто довкола нього, починаючи від Яценюка і його уряду, і Гройсмана і його уряду, хто був в його фракції, яких, слава Богу, повикидали зараз, їх немає в списку. Але час пройшов. І от ми маємо результат. Єдина людина, яка винна в тому, що сталося озеленіння України, це Порошенко. Зараз я бачу, що йде процес самовиліковування, тому що список Порошенка, там дуже багато достойних людей. І я би сказав людей, які показали своїм життям, як журналісти, як політики, да, що вони є патріотами, що вони є свідомими і ідеологічно для України корисними. І для того, щоб пов'язати, скажімо, те, про що ми з вами сьогодні говорили, да, бо воно є ніби песимістичне, але це реалізм. Ви розумієте, хворобу можна вилікувати, якщо поставити вчасно і правильний діагноз, який би він не був страшний, тоді вилікуєш. І я абсолютно переконаний, що в цій ситуації співдружність двох гноблених,
двох народів, над якими весь час Москва знущалася – українці і кримські татари. Вони повинні співпрацювати разом. І повторюю, кримські татари до християнської України через себе мають злучити це світ, мусульманський світ. І таким чином спиратися не на оцю Європу продажну, а на шукати інших партнерів. І на цьому будемо ставити 3 крапки. Багато тем, що хотів обговорити, але, на жаль, ефір все ж таки не гумовий. Дякую вам дуже, пане Валерій. Спасибі вам. Валерій Васюк, дуже раді бачити цю людину, цього гостя у нас в студії. Це радник президента України у 9-10 роках. Були тут, спілкувалися з ним, ставили, дякую вам дуже з нашим глядачам запитання. Друзі, коротко хочу нагадати, що ви весь випуск програми можете дивитися на YouTube-каналі АТР, ну а найцікавіші моменти, звісно, ми також туди будемо викладати і на сайті atr.ua. Я вам кажу до побачення вже завтра. Будемо продовжувати тримати руку на пульсі останніх подій. Ільвіна Сітбулаєва перейме інформаційну естафету. Ну а далі Тарас Кобзар із випуском новин «Заман» підсумковим на день сьогоднішній. Дякую, що ви з АТР.